Про роль митців у воєнний час говоритимемо з тернопільською письменницею, художницею та ілюстраторкою Ганною Осадко. Знаю, нещодавно ви були за кордоном і тільки що повернулися. Розкажіть, будь ласка, де були, що там робили та що презентували? Я поїхала на один місяць в Красну Груду, але як воно буває в житті, що плани змінюються, і замість одного місяця я була майже 9 місяців. Змінила дві країни, дві резиденції. 4 місяці я була в Красногруді в Польщі, а друга резиденція – це була в Німеччині у місті Гайдельберг. Розкажіть про той досвід, на чому там працювали? Для мене це був дуже важкий період. Якраз було 40 днів по чоловіку, який загинув. Я вирішила поміняти щось в своєму житті і поїхала, власне, до Польщі. І побачила цих прекрасних людей, ці можливості. Я почала одразу працювати над проєктом Ольги Купріян. Вона втікала зі своєю донечкою з Києва і описала в своїй книжці дитячій «Муркиця загубилася» свій досвід про те, як вони їхали в Польщу зі своєю донькою і з маленьким котиком, який загубився в потягу. І, власне, про це була ця книга, яка мене захопила. І я вирішила зробити її в пластиліні. Там, в Красногруді, є такий гурт дітей, які теж беруть участь в різних майстерках. Там є діти із Польщі, із України. І я побачила, працюючи з цими дітьми, як кожен з них сприймає по-різному війну. Тому що це все виглядало так, що я читала текст українською мовою, моя напарниця читала польською мовою, і тоді ми ліпили те, що почули. От, власне, що ця книжка. Ця книжка-перевертачка, тут вона йде українською мовою, а тут йде польською мовою. І тут на форзацях одразу видно цю нашу роботу, як ми читаємо, а потім як ми ліпимо. Мене дуже вразив цей епізод, коли всі начебто чують один і той самий текст. Але діти, які не бачили війни, польські діти, зображають той самий текст зовсім по-іншому. Вони зображають потяг, який їде серед квітів, серед сонечка, там хмаринки. А діти з України, там були, власне, діти з Херсону, зображають це все в таких от тонах. Зараз сам знайду. Ось, оце, от. Оце, власне, їхня війна. Там все багато крові, багато чорного. І мене вразила одна дівчинка, яка завжди ліпила той чи інший епізод, а збоку ліпила постать чоловіка, який падає на спину. Я кажу, ну там такого нема в книжці, що ти таке ліпиш? Це мій дідусь, якого поранили, який ледве там вижив. Тобто цей проект став потужною арт-терапією для дітей з України і, власне, теж для мене. Це головна героїня та її кошенятко. І тут, крім ілюстрації моїх, тут ще є ці всі маленькі детальки, це те, що ліпили діти. Ми з цього всього потім зробили колаж. Ще в Польщі там я почала малювати ангелів. Вони до мене приходили якось дуже несподівано, зазвичай вночі. До того я років багато не малювала взагалі в кольорі. І тут просто якесь таке було, не знаю, як це пояснити. І я в Польщі намалювала десь близько 30 ангелів. Кожен мав свою назву, своє ім'я. Ангел перемоги, ангел, який вирощує трави, ангел, який буде світанок. Ну, тобто там різні-різні ангели. Я їх постила на Фейсбуці. І для мене було такою якоюсь приємністю, несподіванкою, коли люди казали, що кожен з ангелів з'являється для них дуже вчасно, вони їх очікують, тому що вони їм допомагають. А ще в Польщі в мене вийшла теж книга, книга білінгва «73 емоції» із серії «Перед лицем війни». Це вірші, які перекладені польською мовою, і тут є і польська, і українська. Ось вони так ідуть, там є 13 віршів. Власне, польська публіка дуже чутлива, тому що вони знають, що вони після нас наступні. І це дуже, вони відгукуються на цю проблему, знають багато про війну, стежать за новинами. І натомість в Німеччині вже була зовсім інша ситуація. Ще на початку війни у мене була така ідея, власне, подруга мене живе в Німеччині, вона просила, аби я написала таку статтю емоційну про війну.
І я це написала, але газета відмовилась тоді це публікувати, тому що це було для них якби тема дуже суперечлива. І коли я вже мене пізнали добре в Гейдельбергу, коли я там вже стала доволі відомою людиною, до мене почали дослухатися, і мені замовили теж велике інтерв'ю. Поставили питання з приводу, як я ставлюся до тих німців, які начебто хитаються в цій ситуації, і до європейців загалом. Я вже на те, що я думала ще більше, ніж попередні статті, я вже все висказала, і вони це вже мусили прийняти. І ця стаття величезна вийшла в журналі німецькому. І якимось такими от маленькими кроками поезія, мистецтво, воно, допоки політики ще вагаються, чи щось там в них не виходить, там є там якісь домовленості, толерантність, там всілякі там обставини, а письменників нічого не зупиняє. Багато робіт було написано з 2014 по 2022 рік, але вже невеличка частина них була перекладена. Чи збільшився попит на українських авторів і взагалом митців от уже після початку повномасштабної війни за кордон? Дуже збільшився. І насправді я говорила німцям, що от я розумію, я усвідомлюю, що ви не знали про Україну до 22 лютого. І аж тепер ви зрозуміли, що в нас є своя потужна культура, величезний пласт історії, якої ви не знаєте. Я брала участь в конференції з відділом ЮНЕСКО, де митці українські, які зараз є по всій Європі, обговорювали з ЮНЕСКО свої проблеми. Стало прикро, що більшість проблем і питання, які піднімалися, були побутового характеру. І я взяла слово, сказала, що, знаєте, ми є повноцінні партнери, просто нам треба більше дати слова, більше перекладів, більше публічності, тому що з такою культурою, з таким мистецтвом, яке в нас є, ми нічим не гірші від вашої Німеччини, Англії та інших країн, просто ви нас не знаєте. Дайте нам можливість, щоб нас пізнати і прийняти як рівних. Ось це, власне, прохання про слово. Скажіть, чи змінилася роль слова під час повномасштабної війни? Зокрема, поговоримо про художнє слово. У нас, мабуть, таке є в нашій культурі, що в нас письменники стають пророками, що в нас найвідоміша людина – це Тарас Шевченко, це наш поет, який створив деякою мірою нашу націю. Зараз, коли політики більшою мірою, вони так теж нам хитаються в своєму виборі, не всі, звісно, говорить поезія. Великий попит. Багато людей хоче почути Україну. Вони просто очі розплющили і зрозуміли, що вони нічого не знають про нас. І нарешті тепер оця жага пізнання, оцінка, що наскільки це глибше, ніж то, що про нас розповідали росіяни. Я жила в самому центрі Гейдельберга, і там моє помешкання було зразу біля відділу культури, де на першому поверсі була книгарня. І там от я кудись проходжу німецькою мовою Лев Толстой, Фьодор Достоєвський, Анна Ахматова, і це все рядочком. На якийсь день мене це все почало нервувати дуже сильно, і я звернулася до цих людей в книгарні, кажу, ви могли б просто прибрати. Тому що туристи можуть подумати, що ви підтримуєте державу-терориста. І на що мені сказали, що але це ж опозиційні письменники, це ж велика російська культура. Я їм пояснила, що держава, яка є імперією, в них немає опозиції як такої, тому що подивіться, яка опозиція в них зараз, її немає, це все фікція. І якщо ви вважаєте, що там просто один злий поганий Путін, а всі інші вони бідні, нещасні, затуркані, бояться сказати слово, то зрозумійте, що оці всі вбивці, гвалтівники, які вбивали людей в Бучі, в Гостомелі, які вбили мого чоловіка, це не Путін, це росіяни, які читали в школі, уявляєте, того самого Достоєвського, і ця література російська, вона виявила свою профнепридатність, тому що люди, які на ній виросли, вони виросли мерзенними людьми. От, власне, про російське художнє слово. Чи змінилось ставлення за кордоном, от навіть за тих 9 місяців, поки ви там були, до російського слова? В Польщі дуже змінилося, тому що навіть ті люди, митці, які вони говорили, що так, ми визнаємо, ми любили до часу війни того самого Бродського, але ми зараз усвідомлюємо, що це треба відкласти, це не на часі.
тому що в такий період треба підтримувати Україну, тому що вона б'ється за нас. Польща розуміє, Німеччина не дуже, про те, що це не навіть не війна Росії проти України, це війна Росії проти всього цивілізованого світу, просто проти всіх наших, ваших європейців, цінностей. Ми трохи вже зачепили поезію. От готуючись до розмови з вами, я поспілкувалася зі своїми друзями та колегами, які читають. І от запитала, чи побачили ви, чи в літературі щось змінилося от відтоді, коли почалася повномасштабна війна? Кажуть, що в нашій поезії вже після початку повномасштабної війни стало менше художності, це більше поезія емоційного факту. Чи помічали ви це? Ну, так і є, тому що ці вірші пишуться дуже швидко, на емоціях. І вони не там великі, вони не там немає там якихось там суперрим, багато-багато емоцій, виплеску. І, але це теж це дуже важливо, тому що це зразу йдуть переклади і люди за кордоном зразу бачать цю картину. Це, власне, не рацію, а емоцію, яка більше торкає завжди. Ми також говорили про дитячу літературу, оскільки ви дитяча письменниця, ось книжечка у вас в руках. Скажіть, чи варто вводити воєнну тематику в дитячі книжки? Коли була на резиденції, я написала дитячу книжку «Дубочок з війни», де я намагалася проговорити з позиції, знову ж, мого власного досвіду, як долати кризу, коли дитина дізнається про загибель. Мої діти теж пережили це все. Це вся моя справжня родинна історія. Просто я зробила дітей, персонажів на 10 років молодших, і сина, і доньку. Порадившись з психологами дитячими, я вияснила, як мудріше, як правильніше, як краще, без особливих тригерів, але, говорячи правду, підвести дитину до цієї теми. Ви, як авторка, поспілкувалися з психологом, у вас є власний досвід. А що робити з тими авторами, які от просто написали, бо їм так схотілось? І дайте поради батькам, як вибрати таку книжку для дитини, яка би не нашкодила? Ну, це велика відповідальність автора, тому що така книга, тим паче для дітей, може бути тригером. Ти не знаєш ніколи, де кого загребе в тій чи іншій ситуації. Ці теми важливі, але одночасно і небезпечні, і відповідальні. Тому я би порадила кожному, хто хоче, аби ця книжка вийшла, їхня книжка, яку вони написали, мати хороших порадників і професіоналів, які доведуть її до пуття, цю книжку. Скажіть, чи був текст, з яким ви працювали, надто особливо довго і надто особливо трепетно? Була ладка ситуація, як коли я ще була в Гейдельбергу, до мене приїхала моя донька, і вона зі мною провела там 2 місяці. І коли вона вже їхала назад в Україну, я мусила там ще лишатися ще на 2 місяці. І в мене був такий стан, що я думала, що як же залишуся сама. Вона мені купила коробку цукерок, там 7 цукерок були. Дуже такі всі-всі різні, з різними смаками, дуже дорогі цукерки. Вона каже, це тобі, мама, але ти всі нараз не їж, їж по одній тільки тоді, коли ти пригадаєш щось дуже хороше, пов'язане з нашим татом. І це була ідея для книжки, і я її написала. Вона називається «7 цукерок із Гейдельберга». Там, власне, описано теж всі от приємні спогади. Дала їй цю руку почитати своїм друзям, українцям в Німеччині. Мені там вона написала, ця подруга каже, ти уявляєш, ми тут зараз ідемо в парку, читаю я вголос своїм дітям. І ми сидимо, всі, ми всі ридаємо. Вони всі приходять і кажуть, так дивляться здивовано. Тобто це, от, це, але ці сльози там не там якогось горе, це сльози, які, тепер це як катарсис. На сьогоднішнє інтерв'ю ви взяли 2 книжки, про які вже розказали. Що ще за книги? Це книги, які я привезла з Німеччини. Там є така штука, майже там на кожному, в кожному райончику, в кожного міста, є така книжкова шафа велика, де місцеві приносять ті книжки, які їм не потрібні. Ці книги, вони мене просто покорили. От дивіться, це ця книжка, яка я там знайшла. Це читанка для діток. Вона видана в 1892 році. І, власне, ця поліграфія, ці от прекрасні ілюстрації, тут навіть мови не треба знати, тому що це просто якийсь музейний об'єкт. І найбільше мене ще вразило, бо тут були такі дуже гарні закладинки. Це хтось просто виніс
ручної роботи, такі там вишивка, це все таке, все оздоблення. Я потім пояснювала німцям, що вони не цінують своєї пам'яті, тому що вони, в них не було досвіду все втрачати. Бо як українці, наша історія, що нас мало що залишилося від наших предків, тому що були постійно якісь імміграції, чи пожежі, чи кудись там тікали. Ну, словом, не було ніколи в нас кого плинності, спокійної плинності історії. Дуже дякую вам, що розказали і цю історію, і інші історії, поділилися своїм досвідом. Дякую за спілкування. Нагадаю, з нами була тернопільська письменниця, художниця та ілюстраторка Ганна Осадко.